Молодь Рівного з нетерпінням чекала вихідних, аби потанцювати під мелодії оркестру. Найпопулярнішим в ті часи був клуб будівельників. Він працював з 20 до 23 години. Іноді потрапити на такий вечір відпочинку було справжньою проблемою. У будинку офіцерів грали оркестри, в клубі залісничників грали оркестри. Нормальні, але це був більш такий продвинутий, як на сьогоднішній день продвинутий оркестр. Був сучасний репертуар по тим часам. І для того, щоб попасти на вечір відпочинку, то квітки розпродав, починала каса працювати 6 годин, в 7 годин вечора, в 19 годин вечора вже квітки на танці не було. Як і ресторан «Україна», цей заклад був дуже популярним серед музикантів. На вечорах відпочинку побували майже всі рівненські професіонали. А з когорти музикантів, починаючи з 60-х, 90-х, 2000, я не знаю в місті такого музиканта, який би не пройшов через будинок культури будівельників. Такого музиканта немає. Просто в Рівному немає такого. Всі. А потім, треба сказати, звичайно, цілу епоху подарувати Царство Небесне покійному Олексію Іванову. Через цю людину пройшли стільки музикантів. Кращого аранжувальника в нас і досі немає. В кінці 60-х в СРСР надзвичайною популярністю користувалися вокально-інструментальні ансамблі, скорочено ВІА. Їх учасники, окрім звичних інструментів, грали і на електрогітарах. Це було відлунням модних Бітлз. Тоді Рівне прославилося завдяки ВІА Олеся. В кожній філармонії, в кожній області був подібний, так як в Луцьку Світязь, так як в Тернополі Збручі, на Збручанках. В Україні ми проходили прекрасно, а вже про Росію я не говорю. Там на український концерт, там на наші колективи. Це просто потрясає. За рахунок, напевно, нашої пісні все ж таки. Ну, у нас перше відділення майже фольк. Але в естрадні це все, в сучасній обробці все. Друге відділення я співав, але я співав і український, і білоруський, і зарубіжний, і радянський. Шлягери, і пісні, і все. Майже 50 років тому тут щоп'ятниці та щосуботи грав оркестр, який розважав тодішню молодь. Музичну програму вечора, як і всюди, затверджували заздалегідь. У ті часи масово пропагувалися твори вітчизняних композиторів. Офіційно джаз не був заборонений, однак цю музику критикували, адже вона була складовою західної культури, неугодної радянській ідеології. Треба грати те, що було сказано грати, що дозволяли, що не дозволялося. Взагалі трошки складні такі часи, я не хороші часи були, також кажу, я не кажу, але в принципі то щось із джазу такого грати можна було самому, але на сцені це не дозволялося. Ну, я вам скажу так, що, наприклад, навіть саксофон це вважався буржуазним інструментом і загниваючого капіталізму. І пам'ятаю навіть один випадок, коли ми в театрі грали, і нас групу саксофони посадили в другий ряд. Я тільки представляю, що це за звучання було оркестру. Це були поодинокі випадки. Незважаючи на опір з боку влади, оркестри включають до своїх програм улюблені мелодії. А в 70-х роках меломани подекуди слухали й саксофон, якого вважають королем джазу і нині. Ці вечори користувалися великою популярністю. Я працював у будинку офіцерів на танцях. Теж у нас з'явилася зіркова хвороба, туди ходило 800 чоловік. Ми грали состав саксофон, дві гітари, клавіші, барабан. І 700 чоловік толпа танцює, тече по стінах, душно, але задоволення було сумасшедше. Ми грали у таку стиль танцювальну музику і з елементами джазу. Перше відділення інструментальна музика була без пісень. От джаз-рок в основному грали. Однак справжній джаз у виконанні місцевих музикантів рівняни почули дещо пізніше. Ці мелодії вони згадують ще й досі. Цей будинок культури завжди був в епіцентрі музичного життя Рівного. Тут працювали професіонали під керівництвом талановитих людей. На початку 80-х про наше місто дізналися за межами України. Його прославила «Панорама» – джаз-бенд, який проводив тут свої репетиції. Поява цього колективу пов'язана з його керівником –
Володимиром Шварцапелем. Це він зібрав гурт кращих музикантів Рівного та робив для нього власні аранжування. Володя вирішив зробити панораму оркестру. Мене приїхав на мотоциклі зі мною. Женя, тебе запрошую. І назву ансамблю, кстати, я придумав. Панорама. Якось я сказав, воно приліпло. А от щось мені от таке, що у нас на сцені дуже широка полоса така. Це колектив, який постійно був при будинку культури. Він не гастролював. Це не був філармонічний колектив. У нас орієнтир був на фестивалі, на конкурси, поїхати десь, познайомитись, там себе показати. Майже 70% репертуару були джазові композиції, решта – популярні мелодії, без яких не міг обійтися жоден колектив Радянського Союзу. Найбільшу славу панорама здобула в білоруському місті Солігорськ на всесоюзному змаганні виконавців. В конкурсі була одна обов'язкова пісня. Кожен мав зробити на цю білоруську народну пісню своє аранжування. І вони цікаво, що зробили 8 куплетів в різних стилях. Да, це значить так. Мікі там, це в рок-н-ролі, потім там десь фанки, потім в джазі, потім десь, ну, одним словом, 8 куплетів. І я пам'ятаю, як ми зіграли цю річ, вона остання в нас була в програмі, там зал весь встав. Хтось із журі, він якось так сказав, що от конфетка нашого фестивалю. Із здобуттям незалежності України змінилося ставлення влади до музики. Джаз, який за часів Союзу виловлювали в ефірі закордонних радіостанцій, тепер можна було вільно почути і в ефірі власних. Незважаючи на засилля популярної музики в 90-х, знайшлися люди, які пропагували джаз у власних авторських програмах. Ці проекти рівняни пам'ятають і донині. Чесно, кав'ярня «Віта» як ідея була придумана не як радіо, а як телепроект. Я вже просто адаптував телеідею до радіоформату. Навіть там передавав слово між столика до столика, постійно нагадував, що он дивіться, заходить, постійно був інтершум кав'ярні. Намагався зробити так, щоб через радіо, через вуха людина увімкнула очі. Я заздалегідь не хотів, щоб це була програма суто джазова. Це мала би бути програма, яка була б альтернативою навалі попси. В ефірі іншої місцевої радіостанції зазвучав джазу. Авторський проект «Горизонти ось, джазу». Тоді це 96-го року, з лютого, тобто вже от в ці дні виповнюється буквально 14 років вже передачі. Це, я вже сміливо можу казати, це одна із найстаріших програм в Рівненському, і не тільки Рівненському, взагалі українському радіоефірі. Тобто програми так довго не живуть. Більше 1600 виконавців вже звучало станом на 2005 рік. Нині джаз у Рівному продовжують грати різні оркестри та колективи. Однак прихильників цієї музики значно поменшало. У наш високотехнологічний час послухати записи популярних виконавців досить просто. Ніякої цензури і будь-яких обмежень. Однак для істинного меломана жоден раритет не замінить атмосфери залу та гри наживо. Адже справжня музика – це та, яка поруч. Любити її означає любити життя.